Добрий день всім агрономам. І сьогодні ми на нашому досліді по міжрядному рихленні. Чи вплинула якось міжрядка на строки цвітіння соняшника? Значить, що ми бачимо? Дивіться, зараз я стою на ділянці без міжрядного рихлення. Два рядка праворуч, два рядка ліворуч. Це наша дослідна ділянка. От так виглядає вона без рихлення. А тепер от звідси ліворуч чотири рядка, це ділянка з рихленням. Я скажу, що не бачу ніяких відмінностей. Соняшник Suvex середній, середньостиглий соняшник, ну, одинакий. От якщо подивитися, ми пройшли, різниці ви не побачите. Інший гібрид Evan середньої групи стиглості зацвів на день-два пізніше, ніж попередній Suvex. От я зараз стою на ділянці з міжрядним рихленням. Два рядки праворуч, два рядки ліворуч. Так виглядає. А це ось ділянка без міжрядки. Ніяк не відрізняється. Маємо теж десь близько 50% рослин, що зацвіли. Тому можна сказати, що на цвітіння наша міжрядка абсолютно ніяк не вплинула. Будемо далі спостерігати і, напевне, вже обмолотий урожайність покаже, можливо, якусь різницю.